Доброго ранку. В ефірі інформаційна програма «Вчасно», в студії Наталія Гузєєва. Закрите відділення «Укрпошти» хочуть у селі Тихі Великоберезнянського району. Повідомлення про це начальниці відділення Оксані Васьком прийшло в суботу 17 листопада. Як отримують пенсію в Тихому зараз та куди за нею ходитимуть тихівчани після закриття відділення, дізнавалась Мирослава Жабей. Марія Федорнак на пенсії майже 20 років. У минулому директорка місцевої школи, тепер жінка живе сама. Пенсію їй доставляють додому. Якщо місцеве відділення пошти закриють, за виплатою доведеться їхати 45 кілометрів до районного центру Великий Березний. Мені 72 роки, зрозумієте, я не можу, дорога. Їздили, бачили, яка дорога. Я не можу, у мене поясниця і ноги. Я не можу вестися. Автобус йде тепер у півсемої. На Ужок везе людей із Ужка аж у Березні. 40 гривень заплати там, 40 від там. Ну то таке. Але не встигнемо на пів дванадцятої з Березного сісти на автобус, а потім коли? До вечора. Взагалі до другого рана не йде нич. Василь Куцик понад 40 років працював водієм. Зараз чоловік на пенсії. Зима прийде, ну добре, я ще 66 рік ще на ногах. Ну є ж люди старші, що до району не то раз, друге, там світло получиться, нема грошей в банкоматі, нема. Тому маємо спокій з пошту. Із 400 жителів населеного пункту 91 пенсійного віку, каже начальниця відділення «Укрпошти» в селі Оксана Васько. Жінка 13 років працює на пошті, пенсію розносить пішки. Маю від 8 до 10 кілометрів кожен робочий день проход. Ще плюс до того і на слідуючий день йду. Більше пішки, то віддалені. Наприклад, є там знизу дві такі хати, що треба по кілометру йти до одної хати, і до другої хати кілометр, а там лише один пенсіонер. Ну, до нього муса йти. До складу Тихівської сільської ради входять три населені пункти – Тихий, Гусний та Сухий. Поштове відділення – одне. У селі Тихому є поштове відділення, у Сухому тільки є листоноша, ну і в Гусному так само. У нас один рейсовий автобус, який приходить, їде зранку в 6 годині і вертається в обід 1 година. І після того сполучення до центральної дороги почти ніякого немає. Один автобус, який їздить з понеділка по п'ятницю. На вихідних сполучення з районом, з областю і до ближайших сіл немає. Закривають відділення через недофінансування. На доставку пенсії «Укрпошта» просить передбачити в держбюджеті наступного року 1 200 000 000 гривень. Ця сума потрібна, аби пенсійний фонд міг розрахуватися з «Укрпоштою» за новими тарифами. Вони майже вдвічі більші за попередні. Про це під час прес-конференції сказав Ігор Смілянський, генеральний директор «Укрпошти». Ми не вимагаємо іншого тарифу. Ми вимагаємо, щоб тариф, який був вже затверджений, тариф листопад 2017 року, який був затверджений Мінеком і Міністерством інфраструктури, просто був впроваджений. Це відсоток від пенсії, це 1,78, 2,56. 1,78 місто, 2,56 село. Чи це дасть можливість прибутку? Ні, це покриє наші витрати. Вносяться змінення в бюджет, ми продовжуємо роботи, як і роботи. За словами Смілянського, якщо «Укрпошта» не почне доставляти пенсію за новими тарифами, доведеться відмовитися від співпраці з пенсійним фондом, скоротити 20 тисяч листонош та операторів і закрити понад 4 тисячі сільських відділень. Позиція пенсійного фонду є однозначною і непорушною, оскільки ми не є тією державною установою, яка зобов'язана утримувати збиткові відділення «Укрпошти». Ми сьогодні є тією державною установою, яка здійснює виплату, закуповує послугу саме доставки виплати пенсії, і саме ми готові платити за цю послугу доставки. 72 роки баба, та за чим піду? Бо у нас такий є бабок, що з хижи не може вийти. Хто їй пенсію принесе? Сьогодні вранці буде тимчасово обмежено рух і паркування на відрізку дороги на площі Народній від ректорату УЖНУ до будівлі обласної адміністрації. Об 11 годині там розпочнуться урочистості з нагоди Дня Гідності та Свободи. Біля ректорату УЖНУ та на балконі обласної адміністрації запалять лампади у пам'ять про тих, хто загинув на Майдані. В атріумі обласної адміністрації триває виставка світлин періоду Революції Гідності. На них знакові події Ужгородського Євромайдану. На цю годину у нас все. Ефір продовжує «Ранок на Тисі».